Вітаю вас в ефірі «Меморандум» латинською. Те, що варто пам'ятати. Ми говоримо те, про що ви не прочитаєте в газетах. Сьогодні, з нагоди зимової олімпіади, ми продовжимо спортивну тематику. Скоро в Сочі розпочнуться, як на мене, найвидовищніші поєдинки – хокейні. Тому сьогодні я розкажу вам про трьох українських хокейних голкіперів, імена яких зовсім майже нікому не відомі тут, на батьківщині, в Україні. Проте вони є легендою усього хокейного світу. Я говорю про Миколу Скрипія, Клінта Маларчука і Террі Савчука. Особливої уваги заслуговує Террі Савчук. Тому що для багатьох у хокейному світі це ще питання. Хто є воротарем номер один усіх часів і народів? Відомий нам усім і геніальний та улюблений Владислав Третьяк, чи невідомий майже нікому з нас, але не менш геніальний Террі Савчук. Але про це пізніше. Спочатку про українського воротаря, ім'я якого стало відомим порівняно недавно, хоча грав він у хокей ще в довоєнних 30-х роках минулого століття. Мова йде про Миколу Скрипія, голкіпера львівської команди «Україна». Коротка історична довідка. Вважається, що хокей прийшов у Радянський Союз після війни. Скажімо, легендарний гравець московського «Динамо» Всеволод Бобров вперше побачив хокейну площадку в 45-му під час спортивного турне команди по Британії. І вже наступного року був проведений перший чемпіонат з хокею. Є навіть версія, що правила нової гри в СРСР були створені на основі знайденої у визволеній Латвії в якійсь роздягальні хокейної брошурки латвійською мовою. Там же знайшли ключки, шайби, щитки, ну і все таке інше. Так в СРСР з'явився хокей. Але на Україні, точніше на Західній Україні, в хокей грали від самого початку його зародження. Були чемпіонати, зірки, турніри, першості, серії, в яких брали активну участь українські хокеїсти, в тому числі в зимових олімпіадах у складі польської збірної. Так от, Микола Скрипій був воротарем команди «Україна». Останніми роками з'явилась інформація, що саме він першим винайшов і почав застосовувати таку річ, як воротарська маска. Всім відомо, що трус не грає в хокей. І найнебезпечніше місце у голкіпера, в якого луплять шайбою звідусіль. Тому в нього збруя і захист солідніші, ніж в інших гравців. Але до 60-х років минулого століття воротарі грали без маски. За офіційною версією, першим її одягнув воротар Montreal Canadiens Жак Плант. Після того, як у грі з нью-йоркськими рейнджерами йому вкотре зламали шайбою ніс, він розлютився і після того, як йому вправили хрящі і наклали шви, одягнув саморобну маску, яку використовував під час тренувань, і відмовився виходити на лід, доки тренер і судді не дозволили йому цього офіційно. І от тепер українські дослідники можуть поправити цю версію. Тому що з'явились свідчення, що першим воротарську маску почав регулярно застосовувати саме львів'янин Микола Скрипій ще років так за 30 до Планта. Про це свідчить колега Миколи Скрипія з України, хокеїст 30-х Омелян Бучацький. Якось у грі після потрапляння в обличчя кружком, тепер шайба, Микола виплюнув на лід кілька вибитих зубів. Ми завмерли, а він замість тих зубів поклав собі до описка трохи льоду для замороження болю і був готовий грати далі. А до наступної гри зробив собі захисну маску, до військового охоронного шолома причепив дротяну сітку, що захищала обличчя, і в подальшому постійно її одягав, удосконалюючи свій винахід. Ну а тепер про справжню легенду світового хокею, якого часто називають воротарем світу номер один, українця Террі Савчука. Хоча який він там Террі? Батьки при народженні назвали його Тарас, а Террі – це канадське скорочення. Так от, Тарас Савчук у хокеї був абсолютним антагоністом Жака Планта і Миколи Скрипія. З Плантом він грав в один час і в одній лізі. І коли той, а за ним і інші, почали одягати маски, Тарас відмовився від неї категорично. Це була сміливість на рівні безумства. І Тарас був таки дивною людиною, але гравцем він був феєричним. Це вже потім його почали називати воротарем без маски і, як наслідок, людиною 600 шрамів. Ось як виглядало його в прямому сенсі пошматоване обличчя без ретуші. І не тільки обличчя. Тарас Савчук був пошматований і переламаний весь. Одного разу він дограв півперіода з перерізаними ковзаном сухожиллями лівої руки. Але свою воротарську славу і звання воротар світу номер один він здобув ще до історії з маскою. Протягом 50-х і 60-х його 4 рази визнавали найкращим воротарем НХЛ. Він 4 рази завойовував кубок Стенлі. Він, як воротар, неодноразово входив у першу п'ятірку всіх зірок НХЛ. До нього воротарі стояли у воротях, випроставшись на весь зріст. Саме він вигадав воротарську стійку, яку назвали горилячою, зігнувшись у спині і на півзігнутих ногах. Правда, кажуть, так йому було просто зручніше через страшенні болі у спині. З понад 1000 матчів він провів рекордних 103 сухих.
Про Тараса Савчука можна робити окрему передачу і не одну. Власне, провідні телекомпанії світу так і роблять. Про нього пишуть книжки, його досліджують біографи. Не полініться, наберіть у гуглі «Террі Савчук» або по-нашому просто «Тарас». І ще про одного українського воротаря, який увійшов в історію хокею через страшний випадок, який трапився з ним на майданчику, і через безпримірну мужність, яку він проявив. Воротар Баффало Клінт Маларчук. У боротьбі перед воротями йому попало ковзаном точно під маску і перерізало яремну вену. Це страшні кадри. Понад десяток глядачів у перших рядах втратили свідомість, а двох госпіталізували з серцевим нападом. 28-річного Маларчука віднесли в роздягальню, де він, переконаний, що помирає, попросив передати своїй мамі, що він її любить, і попросив викликати священника для сповіді. Та, на щастя, він вижив, врятований дивом і оперативністю лікарів. За 10 днів, коли він перев'язаний знову з'явився на майданчику, глядачі навстоячки влаштували йому овацію. Він живий і донині. Я розповів вам про трьох українських воротарів, які стали легендами хокею. Та й взагалі, погодьтесь, нам подобаються ці безбашені хлопці, хокеїсти, часто з повним ротом вставних зубів, зламаними разів так 158 носами і взагалі зламаним усім, що можна зламати. Адже трус не грає в хокей. Це був меморандум латинською «Те, що варто пам'ятати». Ми говоримо те, про що ви не прочитаєте в газетах. Якщо вам є що додати, з чимось погодитись або ще краще не погодитись, шукайте профіль Влад Войцеховський у Фейсбуці. Там же ви знайдете і текстовий варіант нашої програми. На все добре. Побачимось.